Інститут імені Більчевського розпочав академічний рік у стінах Львівського національного університету. З нагоди святкування 100-ї річниці смерті святого Йосифа Більчевського, а також інаугурації 15-го академічного року теологічного інституту, у Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулася урочиста академія за участі семінаристів, студентів та випускників інституту. Це вперше після Другої світової війни римо-католики офіційно переступили поріг університету імені Івана Франка, який раніше був відомий на всю Європу як університет Яна Казимира. І цей візит був присвячений вшануванню свого святого, який був викладачем, деканом, а також ректором цього навчального закладу. На заході були, зокрема, архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, генеральна консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, а також директор інституту отець Яцек Ульяш і ректор Вищої духовної семінарії святого Йосифа отець Петро Бжеський. На згадку про подію архієпископ Мячеслав Мокшицький подарував ректорові університету пам'ятні медалі папи Бенедикта XV, який канонізував святого Йосифа Більчевського, а також медаль святого Йосифа Більчевського з нагоди відкриття теологічного інституту, який зветься його ім'ям. Я думаю, що молодь, яка вступає в цей університет, вона є свідома цього великого дару. Бо коли приступаємо поріг цього університету, вже сама атмосфера, вона нас вчить, вона наповнює нас і вірою, і наукою, і великою любов'ю. На жаль, донині не вдалося отримати дозвіл від керівництва університету на встановлення пам'ятної таблиці святому Йосифу Більчевському на фасаді університету, де він був ректором, хоча католики уже не раз зверталися до керівництва вишу із таким проханням. Святий Йосифе, будуємося згоди між народами. Будь садами. Святий Йосифе, ставіємося, що за хорими і черпімо сині. Будь садами.